Маленькі та пухнасті щойно відкрили очі. Вони ні на крок не відходять від мами. Троє левенят днями народились у левічої сім'ї Амура та Тіари. Левенятки народились у нас в ці вихідні, в суботу. Їх народилось троє, два хлопчика, одна дівчинка. Трошки так там повзають, але вони їдять тільки, сосуть мамку, молоко в неї і все. Сергій Палюхін переконує, малече здорове і має всі умови для комфортного зростання. Левічий вольєр розділений на дві частини. Одна, так би мовити, літня, тут леви гуляють. Інша частина у приміщенні, аби не замерзали взимку. І там обогрівається в нас. Ну, справа в тому, що тварина повинна себе відчувати вільною. Тобто вона, якщо хоче погуляти, вона пішла на двір. Хоче в тепло, вона піде. Що ж до новонароджених левенят, вони поки що під пильним наглядом батьків. Та власник заукутка каже, вже цими вихідними всі бажаючі зможуть сфотографуватись із пухнастиками. Вже на ці вихідні можна буде вже робити фотографії. Їх зараз от ще сьогодні чи завтра глянуть ще раз ветеринари, дадуть заключення повністю і вже можна буде її робити. Зоокуточок в мікрорайоні Дубово діє вже більше року. Нині тут чимало різних тварин. Враховуючи, що зоокуток приватний, існує він за рахунок благодійників та пожертв гостей. Власник міні-зоопарку каже, вже знайшов земельну ділянку, на якій було б зручно розмістити усіх тварин. Тому звертається до хмельничан із проханням допомоги. На новій ділянці необхідно провести ремонтні роботи, зробити вольєри для тварин. Тому усі, кому не байдужа доля братів наших менших, можуть допомогти будівельними матеріалами, зокрема деревиною та шифером. Вікторія Земба, Роман Судаков, новини телеканал «Ексклюзив».